Знову в ремонтній майстерні «Агролідеру Україна» та на території підприємства було людно. Всі разом проводжали чергову БМП на схід країни. Попрямує бойова машина в місто Щастя. Гарна, добра і позитивна назва міста сьогодні не відповідає тим подіям, що відбувається там. Адже щасливе мирне життя доводиться відвоювати. Одну за одною ремонтують бойові машини піхоти в селі Іванівка, що на Білоцерківщині. Господарство, яке займається мирною працею і вирощує хліб, велику рогату худобу, сьогодні підставляє надійне плече, допомагаючи нашим військовикам ось такою технікою. Нелегко взяти на себе цю відповідальність, адже БМП, які надходять сюди, мають жахливий стан, а відремонтувати потрібно якнайшвидше. Проте, якщо все в надійних відповідальних руках, тоді справа ладиться. Тим паче, коли за неї взявся Віталій Іванович Гудзенко. Раніше керівник господарства, тепер народний депутат України. Лишень розпочалася війна на Сході, ця допомога є безперервною. Тільки розпочалася наша, прямо скажімо так, війна на Сході. Перший автомобіль, який добровольчий батальйон, їх це називається, віджали. Це єдина броня була в батальйоні, її привезли сюди. І прості трактористи, прості люди під моїм керівництвом. Ми відремонтували першу техніку, вона вже в боях, вона вже воює. І потім сталося, що ще одну привезли, в нас вже 4, ще в дорозі ще 2. У нас БМП-1, БМП-2. І просто ремонтуємо цю техніку, ми рахуємо, що тут ми набагато більше зробимо. Ну, я власна, да, чому я не там. Я не їздив туди фотографуватися, ні перед виборами, ні зараз не поїду. Я знаю, що тут моя робота, тому що в політичному напрямку сьогодні прийняли гарний закон, в тому плані, що дуже великі кошти виділили для військових. Але це не моя задача, це моє бажання допомагати ще за власні кошти. Але тепер наша задача, як народних депутатів, проконтролювати, як, де і куди підуть ці кошти, тому що це дуже важливо. Один із політиків сказав, що щоб люди прості затягували пояски. Я дуже багато спілкувався після виборів на окрузі. Люди згодні затягувати пояски, прості люди, пенсіонери, робочі, згодні затягувати пояски, але в них те ж саме питання, куди ці кошти підуть, які зекономили їхні кошти, куди ці кошти йдуть, чи дійдуть вони до наших хлопців. Почали ремонтувати десь місяців 5 назад. Перша техніка сюди заїхала, і вже відремонтували 3 повністю, і 2 ще в гаражі. Одна сьогодні виїжджає, 2 ще в гаражі. І в дорозі сюди до нас ще 2 їде. Що би там не говорили, я співпрацюю з простими солдатами, тут вони є, які воюють за нашу країну, не з керівництвом Майдара, а з простими солдатами, які захищають дійсно там, з першого дня в бою стоять. Щодо запасних частин для БМП, то їх дістають усі разом. Це вже теж налагоджений процес серед таких патріотів, як Віталій Гудзенко. Даємо клич, нам потрібно те. Я не говорю, що це воно якось по чулчку робиться, ні. Приїжджають хлопці, у нас тут є присутні, і вже це, скажімо, на рівні більш-менш офіційно. Є ваї, є даї, є військові. Я, власне, спілкуюся з 72-ю бригадою з керівництвом. Дозвол на в'їзд, дозвол на виїзд. Якщо в них є запасні частини, вони нам виділяють абсолютно без коштів, їм потрібна допомога, ми їм допомагаємо. І якщо чогось в нас немає, ну не знаю, раз в неділю, один раз в 2 неділі, звідти сюди приїжджає машина, від нас туди або з продуктами, або з технікою, тому на сьогоднішній день проблем у нас з запчастинами нами немає. На запитання, скільки вже витрачено коштів на таку допомогу, Віталій Іванович тільки знизав плечима, оскільки сягається цифра вже далеко за 1 мільйон. Але це не важливо. Лишень був би мир, і наші хлопці повернулися живими, відповів він. Окрім БМП, Віталій Гудзенко відправив на допомогу бійцям не один позашляховик. Перший, який вже не один місяць на передовій, служить розвідувальникам. Хлопці живі, і це головне. Найкраще джипа свого просто віддав ключі, навіть не знав, куди він поїхав. Потім вже знав, що він на передовій, він в розвідці. Мені дуже приємно, що до сьогоднішнього дня машина працює, а хлопці всі живі. І сьогодні ми ще 2 джипа відганяємо. І повторююсь, це не конкретно для якогось батальйону або конкретно, це просто для нашої держави, для захисту нашої держави.
Варто зазначити, що разом з БМП і позашляховиками поїдуть на схід країни і механіки. Висококваліфіковані, професійні, що безпосередньо на місці ремонтувати техніку. Серед них і ось цей хлопчина – Іван, який тут в майстерні агролідеру повернув до життя не одну бойову машину. Всіми усиллями, виходить, робимо, стараємося. Ту техніку, яку можна там зробити, буду там робити, щоб не сюди її не везти. Хранення у нас немає. Текущее хранение никто не делает, потому что самые элементарные запчасти, которые должны меняться, они не меняются, даже стоя на хранении. Из-за этого такие проблемы происходят. А как же с такой техникой воевать-то? Это давайте у министерства спросим, они ждут. Механік-водій БМП-2 Валерій Власов вкотре повернувся зі сходу країни, щоб супроводжувати техніку, яка вкрай необхідна його бойовим побратимам. Адже в більшості та, що мають, непридатна для використання. Це друга машина, яку ми тут відремонтували. Одну ми вже відвезли. Це була БМП-2 трофейна російська. І тепер ремонтуємо те, що дало Міністерство оборони. Ну, Ваня вже говорив, що дійсно воно все прийшло в негодність за роки. Погнило все, проводка порвана, вигорівша. Большая часть агрегатов не работает, просто все испохаблено, изгажено. И своими силами, благодаря вот Ване, благодаря Виталию Ивановичу Гудзенко, который, на чьем мы сейчас предприятии находимся, это все ремонтируется, делается и отправляется опять на передовую, где ребята будут пользоваться этой техникой и защищать, и освобождать наши земли. Ремонтировали где-то 3 недели. Недолго, но, поверьте, бессонные ночи. Об'їзди воїнських частей, прошення там ту детальку, там ту детальку. Тому що міністерство ніхто нічого не дає. Єдиний момент, вони тільки приїжджають забирати. У нас був конфлікт з міністерством, коли вони приїхали, тут ремонтувалась наша БМП, яку ми забрали у російської армії в населеному пункті Георгівка ще літом. Ми на ній воювали, вона прийшла в негодність. Привезли сюда, отремонтировали, и приехали люди с министерства, генералы, и начали, попривозили документы, что на изъятие бронетанковой техники. То есть, и вот эта техника, она тоже будет работать, все мы сделаем. Отвезем, сейчас отвезем эту, потом поремонтируем там, вернемся, доделаем эти еще 2 машины, и их заберем, отвезем тоже туда. На запитання, чи виділяють Айдару нову техніку, Валерій відповів – спасибі, що хоча б таку дають. Спасибі, звісно, що хоч це дали. Пускай це зламки, воно поломане, але ми його відремонтуємо і будемо воювати хоч цим. Це краще, ніж було літом, коли у нас не було зовсім нічого. Попередня техніка, яку відправляли, у бойовій готовності? Так. Так, вона стоїть на передовій, все працює, все чудово. Вас проводжали з коруваєм, таким гарним українським коруваєм. Передали. Як хлопці зустріли вас? Передали. Огромне спасибо. Все, ребята були довольні. Вже на вулиці БМП мирно проїхала територією господарства, демонструючи свою міць і силу. Сьогодні це звичайний вояж. Завтра це буде зовсім по-іншому. В інших – жорстких умовах війни. І скільки буде потрібно, допомагатимемо, запевнив Віталій Іванович Гудзенко. І це вже аксіома, бо допомагав, ще тільки розпочалась війна. Продовжував це патріотичне волевиявлення і в період передвиборчої кампанії. Не полишається її справи, ставши народним депутатом. Хто, якщо не він? І цього вже у Віталія Івановича не забереш. А відправляв на схід країни чергову підтримку. Знову і знову. Зі сподіваннями миру.